Так звучить перемога. Пристрасті фехтувальників б'ють через край. Це як іде емоції, треба емоції стільки десь діти. І так виходить, що кричимо. Це допомагає. Так, це як настроює. А концентрація спортсменам дуже потрібна, адже змагаються за олімпійською системою. Поступився, то зачехляєш зброю і припиняєш боротьбу. Ну, щастя. Ну, я щаслива, що я виграла. Та вона мені робила якось захист, підступала, я її лякала, переходила свою атаку і її колола. Головне, як тренер казав, контролювати свої дії. На обласному рівні опоненти здебільшого добре знайомі. Дехто навіть тренується в одному залі. Тож, аби взяти верх над візаві, треба підловити його на слабкості чи навіть обхитрувати. Цій дівчинці треба виходити атаку, треба продумати все, як має бути. Не просто робити те, що просто так, а з розумом. На чемпіонат України відберуть 8 фехтувальників. Хлопці свій квартет уже сформували. По рейтингу зараз йде Боднар Михайло, це теж ДСШ-2 і спортінтернат, львовський тільки, потім Поляков і Іващишин, мальчик такий, теж ДСШ-2, і МРУС, це Україна з Київ. У четвер турнір фінішує командними змаганнями, а вже через тиждень найуміліші матимуть змогу показати себе на національній першості. Її прийматиме столиця. Вікторія Васкевич, Марічка Кулачковська, Юрій Олійник, Західнет новини.